Верховна Рада України 9-го скликання готується до роботи. На другому засіданні вирішували як організаційні моменти, де кого розсадять під час першої сесії, так і робочі питання. Кількість комітетів у Верховній Раді от планують зменшити з 27 до 22. Це ініціатива пропрезидентської партії. Ми повинні відійти від тієї практики, що комітети ставали заручниками політичного торгу. Комітет повинен обслуговувати, в хорошому розумінні цього слова, напрямок, який потребує розвитку в країні. І тому ми пропонуємо створити, в тому числі, і комітет з ІТ. Ми пропонуємо максимально об'єднати ті комітети, які близькі за значенням, але не несуть функціонального навантаження. Це перше. Друге, про що ми будемо говорити, це, звичайно, про професіоналізм в комітетах.